Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова, і як завжди, по понеділках в цій студії у нас присутні представники силових структур. Сьогодні в першу програму після Нового року, після свят, ми розпочинаємо разом з гостями. І мені дуже приємно їх представити. Вікторія Новікова, начальник корабельного районного відділу міста Миколаєва, кримінально-виконавчої інспекції. Вітаю вас в нашій студії. І Олена Махмудова, інспектор по роботі з неповнолітніми корабельного районного відділу міста Миколаєва. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо саме про кримінально-виконавчу службу, про її завдання і про дуже цікавий закон, який був прийнятий ще 5 лютого 2015 року. Він протягом року на його виконання так вибудовувалася ота структура, яка вже зараз так у нас буде працювати наповну. Це закон про пробацію. Що це таке? Також дізнаємось протягом нашої програми. Пані Вікторія, давайте розпочнемо з того, що роз'яснимо, розкажемо нашим телеглядачам про те, кримінально-виконавча інспекція, які її завдання, хто там працює і ваш напрямок роботи. Кримінально-виконавча інспекція – це структурний підрозділ Державної пенітенціарної служби України. В Миколаївській області вона представлена 25 підрозділами, які виконують завдання згідно положень кримінально-виконавчого кодексу на даний час, здійснюють контроль за засудженим до відбування покарань з випробуванням, до відбування покарань у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, у виді громадських робіт, виправних робіт та здійснення адміністративного стягнення у вигляді громадських та виправних робіт. А взагалі-то скільки вже існує оцей підрозділ кримінально-виконавча інспекція? Вже 14 років. Угу. Тобто зі здобуттям України незалежності так було певні були зміни у пенітенціарній службі і вже так десь 14-15 років ви працюєте. Як змінювалося, можливо, такий екскурс, можливо, вашої роботи, так, які були завдання, можливо, там на початку, так, ну, ви ж вивчали, і що зараз включає ваша робота? Ну, все починало ще дуже давно, ще при Радянському Союзі. Взагалі, тобто ви просто були... так не мали таку назву, так, але так, працювали так, але за таким напрямом? Так, це вже було ще. Були альтернативні види відбування покарання, окрім позбавлення волі. Все почалося з громадських робіт, вони називалися виправними, але потім все реформувалось і дійшло до того рівня, який зараз. І зараз з набуттям чинності закону України про пробацію в нас нова функція ще є – це забезпечення суду досудовими доповідями щодо обвинувачених. Так. Тобто збирається інформація на обвинувачених щодо його можливості виправлення без позбавлення чи обмеження волі в соціумі. Нещодавно до нас приходив Андрій Нестеренко, це замначальника департаменту, так, він також говорив про цей закон разом з нашою ведучою, і ми тоді говорили в цій студії, ну, пробація – це такий, як от, випробувальний термін, так, для людини, яка скоїла, ну, не дуже, скажімо так, тяжкий злочин, певні обставини призвели до того, що вона його скоїла, і цей от випробування. Це не те, щоб його одразу ж помістити у колонію, так, для відбуття покарання, а дати людині шанс виправитися, так, можливо, перебуваючи на свободі, так, переосмислити і вже якось у душі пережити оте покарання. Перш за все, сам для себе він робить такі висновки. Поговоримо про це трохи далі, а тепер от статистика. Наскільки ваша робота, вона дієва? Скільки, наприклад, людей не потрапляють до колонії, так, до виправних установ, перебуваючи от у зв'язку з вами, так, ви з ними працюєте, і такі вони виправляються, і більше такого не роблять? Ну, в Миколаївській області за 2015 рік пройшло майже 6 тисяч осіб по обліку. Станом на січень 2016 року їх на обліку 30 284 особи, з яких 97 неповнолітніх осіб. Безпосередньо в корабельному районі на січень 2016 року перебуває 167 осіб. З них 10 осіб засуджених до покарання у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. 19 осіб засуджених до громадських робіт, 4 особи до виправних робіт та 133 особи засуджені до відбування покарання з випробуванням.
Спочатку року три особи, спочатку 15-го року, три особи було направлено до виправних центрів для відбування покарання у вигляді обмеження волі. Та на даний час одна особа перебуває на обліку, яку адміністративно покарано до громадських робіт. З вашого досвіду, наскільки... Який відсоток, скажімо так, людей, які перебувають на випробувальному терміні, не потрапили до колонії, все ж таки переосмислюють своє життя-буття до того, як вони зробили щось, що привернуло увагу правоохоронних органів до них, так, і призвело до того, що їх обмежили в правах, так, обмежили в якомусь повноцінному житті все ж таки, і дали шанс виправитися, подумати, попрацювати примусово, скажімо так, і все ж таки для того, щоб вони не потрапили вже до тієї установи, яка обмежує волю на певний період часу? Ну, взагалі, багато. Угу. При проведенні профілактичної роботи з підобліковими особами, ми дуже багато з ними розмовляємо. Ми з'ясовуємо, чому людина скоїла злочин, чи були якісь побутові в неї проблеми, чи були якісь емоційні проблеми. Тобто ми намагаємось війти в положення людини та пояснити їй, що ще є інше життя. Яку має назву посада тієї людини, яка працює от з такими людьми? Це інспектор. Інспектор. Так, інспектор. Так? Але його повноваження, його робота, вона ширша, ніж от просто інспектор, який відзначає, що людина прийшла і відмітку ставить. Так, він ще й психолог, певно, ну, не можемо сказати, що він стає там близькою людиною або ж другом для цієї людини. Ні, він все ж таки певну дистанцію він витримує, але все ж таки робота психолога притаманна. І тоді інспектор, де він цьому вчиться? Тому що я думаю, що не всі психологи за освітою так до вас йдуть працювати. Ні, в нас є психологи, в нас є окремо. І окремо психологи, і ці посади займають і співробітники, педагоги, тобто які вміють навчати чи навчатись. Тоді які критерії відбору для тих людей, які йдуть до вас працювати, так? Ну, дійсно, якби юридична освіта. Якась освіта потрібна, тому що ми працюємо все-таки з законодавчою базою, але також все-таки потрібна і якась людяність, може. Тобто ще не тільки професійні якості, так, чи освіта професійна, а ще й якості людини, особистості. Так. Особистості. Так. Як вони визначаються, ким вони визначаються? Це конкурсна комісія, як це відбувається? Чи просто це, мабуть, питання до нашої кадрової комісії, яка нас приймає ну, на роботу. Ну, ви як начальник також, але все ж таки, як, ви співбесіду проводите самі, ну, ще, ну, крім кадрів, так? Ну, якось так, дійсно, до нас приходять, і ми А як ви знаєте, що ця людина підходить на цю роботу? От що, от які відчуття? От коли той момент настає, що ви, о, от саме ця людина, так, вона буде. Я її бачу вже на тому місці, вона буде працювати. От як, наприклад, Олена. Вона на тому місці, на якому вона працює. Вона на тому. Так, добре. Тоді давайте з вами. Ну, дійсно, як ви прийшли до того? Тому що робота з неповнолітніми, так, це не робота в школі педагога. Так, там діти хороші, ну, більш-менш такі, так, немає якихось, можливо, дітей, які, ну, будуть з вадами особистості, так, через те, що вони вже пережили. У вас діти складні, вони цікаві, напевне, але вони дуже складні. Як ви з ними працюєте, чому ви саме обрали цю професію? Вони дуже цікаві. От вони зробили оцей проступок у своєму житті, і вони дуже змінилися. Ми намагаємося їм бути друзями насамперед, тому що це неповнолітні, їх потрібно зрозуміти. Ми з ними проводимо постійну психокорекційну роботу. Mm-hmm. Також ми співпрацюємо з Миколаївським міським центром соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. І з ними ми розробили програму
Це така програма називається «Сходинки», і по ній ми працюємо. Це 10 тематичних занять на покращення їхньої поведінки, на покращення їхнього соціального статусу у житті. Також ми їм допомагаємо дуже у навчанні, тому що вони не відвідують навчальні заклади, вони не хочуть туди ходити, батькам теж не завжди вони хочуть займатися своїми дітьми. Ми їм також у цьому допомагаємо. З службою справах неповнолітніх ми відвідуємо сумісні виходи на адресу, де проживає наш неповнолітній. В нашій інспекції є дуже складний неповнолітній, який в силу своїх життєвих обставин, в нього, він залишився сиротою і в нього не було документів ніяких. Ми йому, звісно, допомогли, і на даний момент він вже якось навіть виправився, поздавав всі свої екзамени, сесії. Тобто ця дитина приходить, дивиться на нас очима вдячності, можна так сказати. Дивіться, колись так, коли я навчалася, для нас така була, скажімо так, лякалка, так? Дитяча кімната міліції, якщо ти туди потрапиш, то все, твоє життя закінчено, і щоб ти не зробив навіть якийсь малесенький такий, просто щось з друзями, там такого кримінального нічого, але все жахали, що це вже підпадає під те, що тебе поставлять на облік туди, і все, твоє життя закінчується. Напевне, зараз також це якийсь стоп-сигнал, да, для дитини, яка щось таке вже скоїла в своєму такому дитячому шкільному житті. Але все ж таки, напевно, не так страшно, не так жахливо все виглядає. Як ваша робота? От потрапляє до вас дитина перший раз. Ви на її бачите, що ви говорите, для того, щоб десь вона так заспокоїлася, так, і почала з вами взаємодію, так, оті 10, 20, 30 кроків назустріч для того, щоб все ж таки перейти до нормального, спокійного, веселого життя. Насамперед, вони до нас приходять зі своїми батьками, щоб їм було краще. Це завжди чи завжди, можливо, завжди. А якщо направляє школа, такого вже немає, от вчитель помічає, що щось не так з людиною, він може з вами порадитися? Вчителя, класні прийти. Керівники, звісно, вони дзвонять, питають, як їм поступити, але ті, хто перебувають у нас на обліку, вони завжди з батьками приходять, щоб батьки теж розуміли, що є в цьому їхня вина, провина, що вони не доглядали свою дитину. Але все ж таки батьки бувають різні. Я чому питаю? Тому що я співпрацюю з Центром соціально-психологічної реабілітації дітей, там також складні діти, так, знаходяться і в складних життєвих обставинах вся сім'я. І є батьки, які розуміють, які йдуть на співпрацю з педагогами, з психологами, а є такі, які не розуміють до самого кінця, так що і вони повинні над собою працювати, так, з собою працювати для того, щоб виправити цю ситуацію і зі своєю дитиною, і в сім'ї взагалі. Є програма «Сходинки» як для дітей, так і для батьків. І вже на 2016 рік ми також розробили програму, яким буде співпрацювати як з батьками, так і з дітьми, щоб батьки розуміли, що тут є їхня провина у цьому, у такої поведінки дитини, яку ми зараз маємо. Завжди співпрацюють батьки з вами, на певному етапі. Відторгнення, можливо, на першому, так, але другий, третій, і приходить розуміння. Ні. Чи є такі, які не розуміють до самого кінця, розуміють. І ви працюєте? Розуміють, вони приходять, так? Тому що вони розуміють, що це дуже великий відбиток на майбутньому їхньої дитини. Вони приходять, вони розуміють, вони переживають більше, ніж їхні діти, про те, що він стоїть на обліку, дзвонять кожен тиждень, питають, прийшов, не прийшов. Тому батьки добре розуміють все. До вас потрапляють діти тільки з неблагополучних сімей? Чи є такі, як зовнішньо все нормально, так, і сім'я до якогось моменту вважає, що у нас все прекрасно, а потім такий наступає момент, коли не так, все прекрасно, і вони це розуміють? Ні, дуже багато в нас благополучних сімей. З неблагополучних лише одна. А всі нормальні діти, просто, як вони пояснили, їм було
сумно, їм було невесело, вони вирішили якось себе розважити, і ось такі наслідки ми маємо. Благополучні, да, сім'ї. Давайте повернемося до закону про пробацію. Так, ми вже окреслили все ж таки так просто по-людськи, що це таке, але все ж таки є специфіка роботи саме за цим законом. Давайте про неї більш детально. Так, як ви вже сказали, 5 лютого 2015 року Верховною Радою України був прийнятий закон України про пробацію, в якому на кримінально-виконавчу інспекцію було покладено додаткові функції, одна з яких – забезпечення досудовими доповідями про обвинувачених осіб, в яких міститься інформація щодо виправлення особи без позбавлення чи обмеження волі. Тобто в соціумі, щоб без відриву від сім'ї, від роботи, можливо, в таких умовах вона більш адаптується до нормального життя без правопорушень. Оцінка ризиків правопорушника здійснюється під час інтерв'ю засудженої обвинуваченою особою на той ще момент. Більша частина інформації, особливо та, що пов'язана з сім'єю, здоров'ям, з поведінкою, є чутливою, носить особистий характер. Тому такі бесіди, такі інтерв'ю проводяться в основному наодинці, щоб людина більш розкривалась, більш давала інформацію потрібну. Тобто з нею ведеться бесіда не як начальника з підлеглим чи там винуваченим чи кимось, а просто як людина з людиною. В ході цієї бесіди розкриваються якісь там особливі якості людини та складається характеристика на особу. Звісно, це робиться інспекторами нашими, які мають психологічну освіту, педагогічну, тобто які можуть складати потрібну довідку. Та така довідка подається до суду під час судового засідання. І тоді вже і суд вирішує. Тобто, ми надаємо інформацію, чи може людина виправитися без позбавлення волі. От дивіться, ця характеристика, вона містить такі особисті дані, так? Людина щось розповіла таке, що вона, можливо, і напевне, не хоче, щоб знав широкий загал, так? Ну, суд – це також все ж таки обмежена якась кількість людей. Як зберігається ця інформація? Тому що розголошення такої інформації, вона, це може привести перш за все до трагедії, так, в людському житті, до драми, і якщо людина не хоче, щоб всі знали це. Як зберігається, як ви з цим працюєте? Я розумію, що інспектор не буде всім розповідати, так? Але все ж таки якісь певні правила повинні бути. Це все ще на етапі впровадження. Тобто законодавча база тільки вийшла, ми це тільки впроваджуємо у свою практику. Ну, а як на вашу думку, як але на даний час, от, для того, щоб це була більш закрита інформація, щоб вона не поступала нікуди більше, зараз з адміністрацією міста проводяться перемовини щодо покращення комунально-побутових умов кримінально-виконавчих інспекцій та виділення додаткових приміщень, в яких буде проводитись подібні інтерв'ю, в яких буде людина більш розкриватися, і як вона не буде переживати за те, що ця інформація може бути доступна комусь ще. А тобто, потім зберігання її де, от скільки років, наприклад, чи в паперовому, чи в електронному вигляді? Ну, на даний час це ще в паперовому, тобто ще це якийсь нічого. Архів так складується. Так, це окрема кімната, він захищений. Звісно, так. І опечатується, тобто це окрема кімната, в якій зберігається подібна інформація. Та на судову доповідь дається вже заключення цього інтерв'ювання, тобто вже коментар до нього. І там воно вже в суді, в архіві зберігається певний час. На практиці, от скільки, наприклад, суд призначив якийсь термін, так, і протягом цього терміну людина співпрацює спільно з інспектором на своє виправлення, правильно? Це можливо закінчити раніше, якщо інспектор бачить, що все нормально, достроково? Чи це термін
Дивіться, ця інформація подається тільки, коли людина ще обвинувачена, тобто так. ще й не винесено рішення а потім, суду. Хто їм а займається? Потім, коли вже винесено рішення, тобто чи в сторону позбавлення чи обмеження волі, чи ми без говоримо цього. Про те без цього. Якщо без цього, то це вже приходить нам на виконання вирок з, ну, з певним видом покарання. Так. Тобто, про які ми казали, це чи... громадські роботи, виправні роботи, випробування, тобто багато різних видів покарань, які ми виконуємо. І ми вже виконуємо їх за нашу інструкцію, згідно законодавства. Так от я ще кажу, це повинно бути от термін там від 1 січня до 3 лютого якогось року. І от протягом цього терміну постійно людина під наглядом. Ну, чи можливо це закінчити достроково? Достроково тільки в разі амністії чи амністії. Помилування. А от щодо виду покарань? Випробування, громадські роботи, що ще є? І що таке, от, давайте так, що таке випробування? От, яким чином випробують цю людину? Ну, відбування покарання буває різним, і, звісно, у зв'язку з цим, і різні строки, різні види його. Ну, наприклад, випробування. Відбування покарання з випробуванням. Це коли кримінально-виконавча інспекція здійснює нагляд за засудженою вже особою протягом... якогось конкретного терміну. Тобто суд засудив засуджену особу там, до випробування там, на рік. Тобто з моменту винесення вироку на протязі року, протягом року засуджена особа приходить, ми проводимо з неї профілактичні бесіди, якщо засуджена особа, ну, ми намагаємося, щоб вона виправила, щоб вона більше не скоювала повторні злочини. І у кінці випробувального терміну ми відправляємо подання до суду, в якому ми клопочемо про те, що людина виправилась, та щоб її звільнили від основного виду покарання. Так. Які особливості застосування от таких мір до неповнолітніх? Тому що ну, для них це ну, саме корисне, так? Для того, щоб дитина не потрапила до колонії, для того, щоб вона не набралася у тій колонії ще від і інших товаришів якихось певних поганих якостей. Так, от саме оця пробація для них просто ну, це спасіння, скажімо так, в якомусь плані. Які особливості роботи з ними? Ну, особливості дуже великі, так як, наприклад, якщо неповнолітньому присудили громадські роботи, він повинен куди відпрацьовувати, то для них це дуже серйозно, вони переживають, де вони будуть відпрацьовувати, як це вони будуть робити після школи, до школи, як це буде робитися. Якщо це іспитовий строк, це для них вже легше, вони прийшли, ми з ними провели професійну бесіду, поспілкувалися з ними, з їхніми батьками, і все, то звісно, взагалі неповнолітні – це дуже складний контингент. Вони, як вам пояснити, вони вважають, що це добре. От вони на іспитовому строку, вони всім ходять, розповідають, що вони такі так, це перебувають якось на... Так, де їх так, підіймає над усіми так, іншими, тому дуже... що вони особливі. Так, вони вважають, що це добре. Але коли вже їм кажуть, що ти не можеш там в майбутньому влаштуватися туди на роботу, так як ти вже судимий, то вже вони задумуються тоді. А так для них це от, знаєте, як пригода якась. Так вони іноді це пояснюють. Ну, а як ви їх там з небес на землю опускаєте, щоб вони так не... А ми... не вони особливі, так? Вони, так? Кожна дитина, кожна людина особлива, але все ж таки для того, щоб вони розуміли, що ця особливість, вона не гарна. Ми пояснюємо, що це зараз для них це весело, але в майбутньому це дуже вплине на їхнє життя, на те, як вони підуть далі по навчанню, по роботі, це все потім вони це розуміють, а зараз це дуже складно. Ви говорили, що от один з хлопців, він ну, все став на такий нормальний шлях, так, він же нормально живе, і він повертається до вас, так, він що розповідає. А чи багато таких дітей, таких молодих людей, які усвідомили і які не бояться сказати так, я колись зробив цю помилку, але я виправився і от ви бачите мене, у мене все добре. Він приходить кожен тиждень до інспекції у нього, і він розповідає... Вже просто так?
Ні-ні, ми його викликаємо, він приходить і він розповідає, я сьогодні був в навчальному закладі, які предмети він поздавав, все, що, як він зробив. Тобто для нього просто потрібно було знайти підхід для цієї дитини. А от ті, які вже пройшли цей випробувальний термін, для яких все скінчилося, все виправилося, вони все ж таки, можуть, є в них сили сказати, так, я цю помилку вже зробив, так, я про неї пам'ятаю, я більше її не зроблю, і я буду спілкуватися, наприклад, з тим інспектором, котрий мене вів колись. Ну, буває. Головне, щоб вони до нас більше не потрапляли. Так, так, але просто, ну, можливо, за якоюсь порадою, що, ну, просто по-людськи продовжувати відносини. Буває так? Ну, ще такого не зустрічала у своїй роботі, але вони приходять, питають, як їм поступити, в якій ситуації, що їм зробити. То ми їм допомагаємо, ми вже як друзі їм просто. Ну, тобто вони знають, що якщо у них в житті щось трапилося і потрібна порада не мами, не тата, не якоїсь близької людини, а людини-фахівця, так, людини, яка, можливо, подивиться зі сторони на цю ситуацію, так, над нею буде, то вони можуть до вас прийти. Так, і батьки приходять, поради питають, як їм зробити те чи інше. І от наш хлопчик, який був без документів, він прийшов і сказав, я не можу отримати стипендію, в мене немає документів, в мене немає паспорта. Звісно, ми з ним пішли, от заповнили разом всі документи, і зібрали все, і він 5 січня отримав вже паспорт. Тобто це маленька наша перемога. Так, дуже вітаю я вас з нею. Півхвилиночка залишається. Які ми можемо зробити висновки? Чи корисна ця робота? Чи має вона право на життя? І чи дійсно ми вже наблизилися до якихось, можливо, європейських норм, загальнолюдських норм? Ну, взагалі, цей закон про пробацію, це зроблено для того, щоб ми наблизились для цих норм, до цих норм європейських. Тому прийняття закону про пробацію – це лише перший крок на шляху до міжнародних стандартів в сфері юстиції. Тобто, якщо буде сприйняття у нашого народу правильне, щодо пробації, якщо подальші кроки розбудови буде добра законодавча база, по якій ми будемо працювати, то я думаю, що ми дуже скоро будемо вже в перших рядах. Дякую, дякую за те, що були в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Нехай так буде і надалі. Кожна людина має право зробити помилку. І кожна людина має право її виправити разом з тими, хто їм допоможе це зробити. Пам'ятайте про це, бережіть своїх близьких. І я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.